вітання шанувальникам спорту у прямому ефірі телеканалу ТИС-1, програма «Спорт Тайм». Сьогодні наш ефір розпочинаємо зразу із розмови з гостем програми. Начальник управління молоді та спорту Закарпатської облдержадміністрації Денис Ман завітав до нашої студії. Доброго вечора, кажу вам, Денисе. Зовсім нещодавно на Закарпаття приїздив заступник міністра молоді та спорту України Ярослав Войтович. Розкажіть, будь ласка, детальніше підсумки його трьохденного візиту спортивним Закарпаттям. Візит заступника міністра відбувався в рамках всеукраїнської спартакіади депутатів, а також на розвиток теми Закарпаття як новий спортивна головна арена для України. Під час останньої наради в режимі онлайн з міністром молоді та спорту була озвучена позиція, що Закарпаття може сьогодні стати важливим спортивним центром для всіх всеукраїнських і навіть міжнародних подій. Власне, Ярослав В'ячеславович мав можливість ознайомитися з наявною спортивною базою, а також із тими кроками, які сьогодні робить закарпатська влада, а також приватні підприємці та небайдужі до спорту сьогодні люди, аби підняти цей вид діяльності людини на якісно новий і важливий рівень. Було оглянуто з десяток, скажімо так, спортивних об'єктів, відвідано кілька спортивно-масових заходів, де ми мали можливість показати як позитивні речі, там, де в нас є хороші зрушення, там, де ми щось будуємо, так і ті негативні речі, які на сьогоднішній день не отримують з боку влади, з боку громадськості достатньої кількості уваги. Зокрема, по деяким адміністративно-територіальним нашим районам. Тобто є куди працювати, є з чим працювати, і ту мінімальну базу, яка на сьогоднішній день існує, треба піднімати. І це всі добре розуміють. Це, ну, власне, якщо в загальних рисах. Якщо перейти більше до конкретики, то ми мали можливість ознайомитися із будівництвом поля футбольного на Спартаку. Цього року сесії обласної ради було виділено 600 тисяч гривень на те, аби те поле колись стало ігровим для нашої школи Олімпійського резерву. Тобто там найближчим часом з'явиться нове футбольне поле. Ми мали можливість ознайомитися з нашою базою на стадіоні «Авангард». Мали можливість ознайомитися зі стадіоном «Автомобіліст», де сьогодні тривають роботи з будівництва важливого спортивного об'єкту. Мали можливість побачити «Юність», а також поїхали по спортивним деяким об'єктам у Мукачівський та Іршавський райони. Звісно, трьох днів насправді не вистачає, аби ознайомитися з усією проблемою, з усіма проблемами, які сьогодні стоять перед управлінням молоді та спорту та Закарпатською обласною адміністрацією, зокрема. Але я тішуся з того, що вже Закарпаття сьогодні звучить у спортивному середовищі досить голосно, вже є до нього увага, і це стимулює працювати і розвивати. І, ну, як тільки є до тебе увага, то це означає, що є тобі якась уже, хай навіть моральна, але підтримка, і ти готовий працювати на то, аби завтра ті спортивні об'єкти ставали кращими, зокрема, що стосується якраз державного сектору. Ну, ця увага, що розпочалася, я маю на увазі, більш активна, що з минулого року, я чітко пам'ятаю, як не тільки у цій студії, а й загалом за межами неї, ми спілкувалися із тодішнім міністром молоді та спорту Булатовим, він теж приїздив із робочим візитом на Закарпаття, але далі розмов нічого не зайшло. Чи зараз виокремлені якісь конкретні плани, терміни реалізації, підсумки його візиту? Угу. Ну, скажу, що заступник міністра перебував тут 3 дні. Після його візиту у нас були 2 дні, аби систематизувати його візит у плані підготовки такого собі коротенького звіту і своєрідного плану роботи. Тобто ми після відвідування спортивних об'єктів намітили першочергові проблемні питання і зразу варіанти, як їх вирішувати. Для прикладу, там ми говорили про
покращення там стадіону «Авангард». Так, уже вкотре стоїть питання про те, що ми маємо потужну легкоатлетичну базу, але коли приходить діло до таких міжнародних змагань, як Кубок Дружба, який цього року проводився, як і традиційно кожного року, то якість тих доріжок далеко не найкраща, і це відмічають всі посадовці, які відвідують Закарпаття. Сьогодні питання цієї доріжки так само стоїть. Є проблема в тому, що немає, ну, на даний момент напрацьованого титульного проекту, так, аркуша, що для того, аби ми показали, що от є проблема, ми маємо, ну, як мінімум, показати фотографію, те, що на сьогоднішній день є, і те, що завтра треба, а також додати чіткий розрахунок, скільки на це потрібно коштів. А також порозуміти, хто і в якій долі буде фінансувати заміну цих бігових доріжок. Так само був об'єкт критий басейн у місті Іршава, який на балансі чи на базі нашої дитячо-юнацької спортивної школи вже почав будуватися. Ми побачили, скажімо, основу, ми побачили, що є конкретний об'єкт, там є навіть вже щось збудоване, але на сьогоднішній день там починаються незрозумілі речі, як розбиті от вікна, наприклад, чи ще певні інші моменти, які не сприяють розвитку. Там заростає доріжка і так далі. Тобто це дзвінок до того, що незважаючи на те, що об'єкт може використовуватися і мати хороший потенціал, на сьогоднішній день ніхто не ставить питання про те, аби цей басейн був для нас в пріоритеті, адже басейнів у нас насправді не так багато на Закарпатті. І знову ж таки, дав доручення, і я думаю, найближчим часом ще звернуся окремо листом до керівника адміністрації, а також до нашого структурного підрозділу в місті Іршава, Іршавському районі, точніше, в адміністрації, що вже зроблено. Хотілося би так само подивитися титульний проект, якийсь розрахунок. За словами заступника міністра, на сьогоднішній день є чимало інвесторів, які готові вкладати кошти якраз в басейни. Але їм треба розуміти, що цей басейн буде використовуватися, в нього буде завтра доля така, що він не буде простоювати і не буде збитковий. Кожен інвестор, який щось вкладає, хоче розуміти, коли він поверне свої кошти назад і що він з того буде мати. А для нас це сьогодні дуже важливо. Власна влада робить хороші, серйозні кроки для того, аби залучати сюди інвестиції. І я думаю, що спортивні об'єкти не мають бути винятками. Зокрема, сьогодні ми розглядаємо питання про фінансування різних об'єктів різного спрямування і фінансування їх за кошти фонду регіонального розвитку. І, зокрема, із понад 200 об'єктів, якщо взяти спорт і спортивний напрям, то там є дуже мало таких об'єктів. Там, зокрема, один із найбільш таких популярних, який був, до речі, і захищений в місті Києві, це спортивний комплекс в місті Тячів. Тячів взагалі може стати ще одним таким хорошим спортивним центром, і там достатньо велика робота сьогодні проводиться для того, аби це було реальністю. Зупинимось на легкій атлетиці, тому що більш детально ми говорили і про неї, адже є стратою легкоатлетичної основної бази олімпійської підготовки в Криму. Закарпаття розглядали як найбільш сприятливий край, та не тільки в легкій атлетиці, але поки що про неї детальніше. Коли можемо розраховувати на оцей титульний проект, про який ви говорите, чи є термін реалізації, що необхідно для цього зробити, якщо говорити про поетапні кроки? Ну, станом на сьогоднішній день є власник стадіону, який відповідає за те, в якому він стані, в якому він вигляді, який фактично вкладає туди кошти. Я думаю, що протягом оцього часу, що залишився в червні і десь до середини липня, нам треба буде достатньо добре попрацювати, аби цей проект з'явився і, скажімо, вже прозвітувати про те, що ми якийсь крок в напрямку вперед вже зробили. Що стосується того, яким чином цей проект буде втілений далі в життя, то тут однозначно є розуміння, якщо ми говоримо про візит заступника міністра, є розуміння того, що не можна залишати цей об'єкт так, як він є. І добре було би, якщо б він перетворився у те, що ми сьогодні, власне, і очікуємо. У нас є хороші початки легкої атлетики, у нас є сильна, потужна федерація, яка робить хороші, серйозні спроби у тому, аби відродити легку атлетику на Закарпатті.
Є в нас спортивні школи, які цим напрямком займаються, є легкі атлети, які працюють у тому напрямку. Тобто спортсмени є, попит є, і є серйозний попит якраз на те, аби сюди повернути базу. Адже якщо ми говоримо про виступи, наприклад, наших легкоатлетів, то дуже часто і дуже багато європейських чемпіонатів проводиться. Наші спортсмени їздять у Європу, потім повертаються на тренувальні збори кудись там, наприклад, умовно там в центральну чи східну частину України. А потім знову їдуть в Європу. І якраз оці от кошти навіть на ті переїзди, вони є достатньо великими, достатньо затратними. Закарпаття може бути хорошим спортивним центром для оцієї якраз легкої атлетики, але не тільки для неї. Тому, якщо ми говоримо про терміни, то я думаю, що до середини липня ми би мали мати два оцих проекти, про яких я говорив, титульних. Це басейн і це легкоатлетичні доріжки. Вже потім далі працювати з ними в напрямку пошуку тих коштів, які необхідні сьогодні для заміни цієї доріжки. Інші федерації, інші види спорту. Багато федерацій дійсно розцінюють Закарпаття як край сприятливий для підготовок збірних, художня гімнастика, гандбол і так далі. Наскільки співпраця налагоджена із іншими видами спорту? Які перспективи ще є? Ну, власне, управління молоді та спорту зразу після того, як відбулася реорганізація з великого департаменту, заявило, я неодноразово на цьому наголошував, про те, що всі види спорту для нас мають бути рівними, доступними і, скажімо так, і в інформаційному плані, в тому числі, і в фінансовому плані навіть. Є в нас пріоритети, які зазначені на законодавчому рівні, є пріоритети, визначені Закарпаттям для себе з урахуванням наших географічних особливостей, але на сьогодні говорити про якусь дискримінацію в спорті ми не готові і не будемо в цьому напрямку працювати. Тобто ми показували за попередній рік, як відбувалося фінансування, і скажу відверто, не всі члени, не всі представники федерації були задоволені тим явищем, яке склалося. Тобто хтось отримував більше, але не виправдовував показників і кінцевих рейтингів. Хтось отримував менше, але досягнення спортсменів були значно вищими. Мова так само йде про те, що хтось більш масово залучає дітей до розвитку спорту і до заняття фізичною культурою і спортом. Хтось менше, але фінансування повинно відбуватися, виходячи в тому числі і із досягнень. Сьогодні Міністерство молоді та спорту декларує про те, що ми повинні передавати федераціям бюджетні кошти. Питання в тому, чи готові федерації сьогодні це фінансування приймати, тому що в будь-яких бюджетних питаннях є своя специфіка. І я знаю, що не всі федерації готові йти на таку співпрацю сьогодні, приймати на себе фінансування і підтримувати регіональні свої команди. Ми ж маємо затверджений бюджет, ми маємо гарантоване фінансування, і ми його розподіляємо, ну, на даний момент, як на мене, достатньо чітко, достатньо прозоро, в тому числі виходячи із спілкуванням із спортивними федераціями. Тобто якийсь крок уже зроблений, ще, ну, до кінця не можна говорити про результати півріччя, але я думаю, що до середини липня ми так само будемо підбивати підсумки і зможемо показати, що змінилося в порівнянні з попереднім роком, чому і готові будемо захистити, чому той чи інший вид спорту отримав стільки коштів, а інший там іншу суму. Тобто, ну, я думаю, що це важливо для спортивних федерацій розуміти, чи будеш ти сьогодні мати підтримку. Відверто скажу, заходили деякі керівники федерації і питали, чи буде в них підтримка цього року, чи знову їх будуть футболити, як у попередні роки, не дивлячись на те, хто там був при владі, хто був керівником управління і хто займався розподілом коштів. Тобто хотілося би, щоб ми могли пояснити, показати і щоб управління було більш прозорим у використанні бюджетних коштів. Була створена рада спортивних організацій, куди ввійшли всі спортивні федерації, які мають з нами договір про співпрацю, а також фізкультурно-спортивні товариства. Я думаю, що цей орган є для нас
ну, скажімо так, основоположним для організації роботи і якраз обговорення нормативно-правових документів, які з'являються у сфері спорту, на рівні проєктів. Тобто ми сьогодні повинні залучати громадськість, відходимо від тих принципів, що влада там щось зверху спускає і комусь розказує, що і як має бути. Громадськість сьогодні достатньо активна, і ті процеси, які відбулися в Україні і на сьогоднішній день тривають, ну, показують, що громадськість хоче впливати на владу, контролювати і так само цю владу розподіляти, якось чи розділяти. Є в нас і рада директорів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Сьогодні для всіх областей України стоїть питання збереження цих шкіл. Закарпатська область – одна із небагатьох, можливо, навіть єдина, яка не ставила питання про те, чи будуть у нас функціонувати деякі школи, незалежно від того, чи буде державне фінансування, чи не будуть. Всі школи без винятку були збережені, і це дуже добре сьогодні. Але завтра ми говоримо про те, що з наступного року ми не отримаємо державної субвенції, тобто цільових коштів на ці школи. Тобто треба буде приймати рішення, чи має обласний бюджет достатньо коштів на те, аби всі школи сьогодні зберігати. Я думаю, що спорт – така структура, така система, де ми будемо боротися за кожну школу і будемо намагатися її зберегти, абсолютно кожну. Але якщо буде стояти питання гостро в напрямку якраз бюджетування, то хотілося б, аби без самих дитячо-юнацьких спортивних шкіл цей процес не тривав. Тобто вони мають бути залучені. І ми вже сьогодні маємо починати процес обговорення, маємо проводити якісну оцінку дитячо-юнацьких спортивних шкіл, хто реально працює, в кого які досягнення. Тобто є сьогодні питання підпорядкування дитячо-юнацьких спортивних шкіл, якісь є в системі спорту, якісь є в системі освіти, якісь підпорядковуються фізкультурно-спортивним товариствам, які, до речі, теж фінансуються з обласного бюджету, що достатньо важливо наголосити. Власне, теж спортивні товариства не були забуті. Можливо, вони не отримали 100% фінансування, яке просили, але ми їх зберегли. І ми сьогодні з ними працюємо за дорученням голови обласної адміністрації. В результаті піврічної діяльності ми проаналізуємо і покажемо, наскільки вони ефективні, чим вони займаються. І так само ця інформація буде у вільному доступі. Ми опублікуємо, скільки було проведено масових заходів кожною із цих організацій, скільки там є на сьогоднішній день спортсменів. Тобто важливо показувати, хто в спорті чим займається. До речі, користуючись нагодою, хочу подякувати представникам засобів масової інформації і, зокрема, телеканалу ТИСА за те, що звертаєте так багато уваги на спорт. Це для нас сьогодні дуже важливо. Ми мало знаємо наших спортсменів, ми мало показуємо їхні досягнення і складається враження, що спорту немає. Але, чесно, протягом останнього часу ситуація досить змінилася. Я думаю, що ми в цьому напрямку з вами будемо ще більш плідно працювати. У нас найближчим часом запрацює сайт управління молоді та спорту, і там буде проект «Члени збірних команд України», які на сьогоднішній день є закарпатцями. Тобто ми будемо показувати, хто саме представляє Закарпаття в складах різних команд, в яких видах, які досягнення по спорту. Тобто важливо знайомити наших спортсменів із громадськістю і пропагувати здоровий спосіб життя. Дякуємо, це наш прямий обов'язок, як у вас свій. Я думаю, дійсно, надалі будемо тісніше співпрацювати. Якщо далі говорити про фінансування, адже це болюча тема постійно будь-якої влади, будь-яких часів. Розкажіть детальніше, п'ятірка пріоритетних. Угу. Будь-які пріоритети повинні фіксуватися не начальником управління, не якимось будь-яким представником влади, а це має бути прийняте колегіальне рішення. Є рішення колегії обласної адміністрації про пріоритетні види спорту. Але ми сьогодні маємо враховувати реалії того, як розвивається закарпатський спорт, які у нас є можливості, які у нас є спортсмени.
Скажу, що знову ж таки згадав про результати півроку і про те, як фінансувалися види спорту. Скажу, що станом на сьогоднішній день за кількістю отриманих бюджетних коштів на проведення змагань різного рівня, не різного рівня, а зокрема обласного рівня мається на увазі. Якщо ми говоримо про кошти обласного бюджету, поки тільки не маю інформації по районам. За кількістю бюджетних коштів, витрачених на виїзди команд за межі області, тобто представництво на всеукраїнському рівні змаганнях на різних європейських чемпіонатах і світових, фехтування на сьогоднішній день має перший пріоритет. Це так само підтверджується, як на мене, і досягненнями. Тобто тут ми абсолютно справедливо показуємо, що є хороші досягнення. Ми маємо достатньо потужну дитячу гандбольну систему спорту. Маємо школу гандболу Олімпійського резерву, і там дівчата, і навіть у нас вже є група хлопців, показують досить хороші результати. Ми маємо сьогодні, до речі, так і минулого року десь було, баскетбол, який за фінансуванням отримав теж одну із найбільшої суми коштів. Скажу, що там є достатньо потужний, хороший голова спортивної федерації, який працює. Але якщо говорити про досягнення, то ми їх будемо підбивати в кінці року. Тобто, поки що зараз би не хотілося оцінювати, справедливо чи несправедливо. Звинувачували, коли ми показували минулорічні досягнення, показники по футболу. Так, футбол сьогодні так само є одним із тих видів, які, скажімо, отримують станом на сьогодні одну з найбільших сум по виїздам і по змаганням. У нас тривають фінали дитячо-юнацької футбольної ліги, у нас є сильні, хороші результати за участю наших футболістів у чемпіонаті «Шкіряний м'яч» навіть України. Є зараз наша школа Олімпійського резерву з футболу в даний момент виступає в чемпіонаті дитячому України по футболу. І це теж показник. Ми закупили обмундирування для наших футболістів, якраз команди, яка поїхала, для гандболістів м'ячі і для фехтування клинки. Тобто це теж не із виїздів фінансується, це трошки по іншій статті, але це теж важливі кошти, тобто важливий елемент забезпечення наших спортсменів формою. Не можна не говорити про такий пріоритет, як зимові види спорту. У нас однією з перших таких великих нарад відбулася зустріч із всіма зацікавленими тренерами, які на сьогоднішній день розвивають зимові види спорту. І я скажу, що там теж є куди працювати, там теж є хороші досягнення. Ми сьогодні маємо дуже багатьох збірників, навіть України, і це звичайна для нас річ. Завжди для всіх болючою є тема наявності спортивних баз для наших зимових. Це однозначно проблема. Зараз літо, і літом спортсмени, які представляють чи виступають у зимових видах, теж тренуються. У них теж проходять навчально-тренувальні збори, але достойної бази ні Закарпаття, ні, чесно кажучи, навіть Україна для них представити на сьогоднішній день не може. Вони вимушені їздити в Європу, а це вже не маленькі кошти. Управління молоді та спорту не має права і не має такої функції, як фінансування виїздів за кордон, тобто за межі України, але тільки на чемпіонати України можемо фінансувати чи спонсорувати. Що стосується ще із таких видів, які мають сьогодні підтримку, ми маємо важку атлетику, яка теж має хороші, сильні показники. У нас є спортивне орієнтування, яке станом за останні кілька років, чесно кажучи, є в лідерах стосовно кількості принесених очок і кількості залучених спортсменів і так далі. Ми маємо сильний танцювальний спорт на сьогоднішній день, на який так само треба звернути увагу. Ми маємо відродження боксу на Закарпатті як хорошого олімпійського виду спорту. Маємо потужні наші школи дитячо-юнацькі саме обласного рівня, які отримують
бюджетне фінансування і підтримку у всіх масових спортивних заходах, які вони проводять. Тобто кошти використовуються практично повністю, сповна, і ми намагаємося зважати на те, що спортсмени мають досягнення, бажають займатися, залучають велику кількість дітей. В першу чергу ми маємо розуміти, що дитячий спорт є, ну, дійсно із тих пріоритетів важливих і першочергових задач, які ми сьогодні маємо перед собою ставити. Дорослий спортсмен вже більше може про себе подбати, а якщо ми не дамо ту базу дорослому спортсмену, ту першочергову, скажімо, основу, тоді і потужних спортсменів дорослих нам виховати не вдасться. Тому безперечно, дитячо-юнацька ніша – запорука будь-якого виду спорту, розвитку його. А як я розумію, за підсумками півріччя буде виставлений публічний звіт використання фінансування, з ним можна буде ознайомитись. Обов'язково, та, звісно, я думаю, що ми це поставимо у вільний доступ, можливо, буде доти сайт. Ми взагалі готові будемо на нашому сайті публікувати практично всі рішення стосовно фінансування по кожному виду спорту, по кожному зверненню до нас, федерації. Тобто, аби ми дотримувалися тих речей, про які декларуємо поки що. Тільки використання бюджетних коштів має бути максимально прозорим, максимально публічним і зрозумілим, і обґрунтованим. Тобто, ми маємо приклади попередніх років, де можемо показати, скільки було витрачено коштів. Ну, приклади попередніх років досить цікаво. Зокрема, морське багатоборство, знаємо, як обговорювалося воно в засобах масової інформації, багато хто не розумів, що і як. Але мова не про нього. Хотіла б зупинитися детальніше на тих видах спорту, які ви назвали. Безперечно, досягнення є, але є і проблеми. Зокрема, багато хто цікавиться, якщо говорити про футбол, це продовження програми спортивних майданчиків, багатофункціональних зі штучним покриттям, які встановлювались це раз. По баскетболу жалілись на умови тренування, ну, всі ми знаємо, який зал, де проводяться змагання дуже високого рівня наші баскетболісти, четвертий. Ось, не зазначили ви художню гімнастику, мова йшла про те, що, можливо, навіть буде відкрита школа імені тої гімнастки Альбіни Дірюгіної тут на Закарпатті конкретно. Так, що стосується... Розпочнемо з спортивного майданчика. Програми. Давайте по спортивному майданчику. Минулого року ще в складі Департаменту великої освіти, науки, молоді та спорту в грудні місяці був проведений тендер і підписаний договір з приватною фірмою на поставлення спортивних майданчиків, а саме 11 майданчиків. Але зважаючи на погодні умови і на те, що це була зима, звісно, і майданчики ніхто робити не буде. Питання відтягнулося до теплішої пори, власне, до весни. В березні місяці я, ну, власне, з перших днів, як тільки прийшов, приступив до виконання своїх обов'язків, ми отримали листа від цієї організації про те, що вона не може поставити майданчики за ту саму ціну, яка станом на сьогоднішній день виросла практично, ну, майже вдвічі. Вартість одного майданчика, одного покриття для обласного бюджету обходилася у 282 тисячі по попередньому договору. По попередньому тендеру. Станом на березень місяць нами було зроблено, проведено моніторинг, і вартість такого майданчика коливалася вже від 500 тисяч гривень. Тобто до нас надійшло звернення про те, що фірма не може виконати свої обов'язки. Разом з тим ми шукали можливості якось це питання вирішити і поставити все-таки майданчики, адже договір був підписаний. Перемовини тривали достатньо довго, достатньо важко, тому що ми хотіли, аби майданчики були, а фірма каже, що от вона не може поставити, бо вона терпить серйозні збитки. Власне, питання було вирішено, ну, скажімо так, на користь закарпатського спорту, і майданчики мали бути поставлені, але звідкись в кінці березня до нас надійшло там зауваження з боку органу, який відстежує, власне, тендерні державні закупівлі. І там були серйозні зауваження до процедури проведення державних закупівель. Протягом тижня ми намагалися всі ці недоліки, які були там озвучені, усунути. Але, знову ж таки, навіть запросили до цієї роботи представників фінансового нашого
фінансової інспекції, яка раніше називалася КРУ, і, власне, всі недоліки усунути так і не вдалося, тобто виконати сам договір без порушення чинного законодавства не можна було. Тобто, наразі ця програма призупинена, чи наразі є якісь шляхи її відновлення? Прийнято рішення, що вона має бути закінчена у 2015 році. Станом на сьогоднішній день із тих 3 мільйонів, які ми маємо, ми можемо поставити не 11 майданчиків, а саме 6 тільки. Я звернувся до голови обласної ради з пропозицією додати кошти, аби всі майданчики були поставлені і провести, оголосити новий тендер. І, власне, на даний момент ми на стадії, ну, скажімо так, наша позиція, мають бути поставлені всі майданчики, бо, скажу відверто, я моніторив майже всі із них, і є такі майданчики чи основи в районах, які чекають уже 4 роки на те, щоб там була поставлена основа, і це не добре. Тобто тут треба це питання оперативно вирішувати. Якщо, ну і ми будемо виносити питання додаткового фінансування на сесію. Якщо депутати підтримають, додадуть кошти, то програма буде завершена і будуть поставлені 11 майданчиків. Якщо наразі поки що ці 6, на які вже виділено кошти, запускали тендер по тій причині, що ми чекаємо додаткового фінансування. Воно можливе за результатами першого півріччя. Тобто, якщо ми будемо бачити, що виконання обласного бюджету дозволяє виділити додаткові кошти, тоді ми їх будемо просити. Тобто, про це можемо детальніше говорити вже за результатом. Трошки пізніше, це буде в липні розмова наша з вами. Аби встигнути, що стосується баскетболу, другий напрям, скажу, що на даний момент в обласній раді, обласній адміністрації обговорюється питання ремонту спортивного комплексу «Юність». Зокрема, мова йде про той зал, де займаються наші баскетболісти. Скажу, що дійсно не найкращі умови, там щит зламаний вже практично, і власне, умови бажають бути значно кращими для наших спортсменів. Є вольове рішення виділити кошти, і знову ж таки це рішення має бути прийнято за результатами першого півріччя, після того, як ми будемо бачити, що такі кошти є. І є питання спорту, взагалі фінансування спорту на особливій увазі, особливому контролі голів обласної державної адміністрації, обласної ради. Тобто я майже кожного дня намагаюся наголосити на тому, що в нас у певних речах є якісь проблеми, які управління не може в силу правових певних речей вирішити самостійно чи в силу обмеженості бюджетного фінансування. Тому ми однозначно будемо просити кошти на те, аби ті бази були відремонтовані, покращені. Звісно, ми розуміємо, що на все коштів не вистачить. І вічно просити ми не зможемо, але ми будемо намагатися, скажімо, там, де першочергово на сьогоднішній день стоїть питання, його вирішувати. Третій вид спорту, який ви зачепили, це художня гімнастика. В залі, де хотілося би, аби у нас була тільки гімнастична, скажімо, там гімнастичний куточок за побажаннями Федерації художньої гімнастики. На сьогоднішній день займаються спортсмени з тенісу, наприклад, зокрема спортсмени-інваліди. І є достатньо довга така традиція, що вони в тому самому залі ділять і доріжку для художньої гімнастики, і тенісу, і, власне, для тенісу. І це питання поки що ще не вирішене. Тому що воно тягнеться вже півроку, і претензії і від тих, і від інших, і далі воно стоїть невирішеним. Далі воно стоїть невирішеним. Питання в тому, що теніс не хоче йти з залу, так, бо вони там давно, скільки років себе пам'ятають і так далі, а гімнастика поки що тільки на словах декларує, що готова зробити ремонт в залі. Тобто, якщо ми знайдемо, куди перемістити теніс, і з нами погодяться наші колеги, що вони готові перейти, у них будуть там належний рівень умов і так далі, тоді, я думаю, проблем виникати не буде. Я запросив до себе представників обидвох сторін на таку нараду. Як показує практика,
велика кількість людей і учасників таких нарад до доброго нічого не привели. Але я думаю, що в вузькому колі найближчим часом це питання ми так само обговоримо. Не хотілося б приймати адміністративне рішення, не порадившись з ними. Тому представника гімнастики, представника тенісу обов'язково ми будемо запрошувати і приймати з ними рішення. Безперечно, інфраструктура і зали, де займаються питання болюче у всіх видах спорту, а досить мало у нас часу залишається ефірного, тому хотіла б почути ще, що з четвертим полем стадіону «Авангард» теж цікавляться, теж піднімають питання, адже зараз вона просто заростає чагарниками, і всі ми знаємо, скільки йшла війна над цим полем, і далі вона продовжується. Ну, власне, станом на сьогоднішній день поле є в управлінні нашої обласної дитячо-юнацької спортивної школи, є всі документи на руках, є рішення ради міста, яка передає власне школі це поле, і є підписаний договір із Федерацією хокею, і там на четвертому полі має бути встановлений, ну, попередньо це був льодовий палац, потім говорилося про те, що це буде просто каток. Я, ну, скажу так, питання достатньо болюче, але для футбольних федерацій в першу чергу. Що стосується того, що поле заростає, так само маю на цьому тижні напланував собі зустріч із керівником хокейної федерації. Шкода, що немає можливості вже сказати за результатами цієї зустрічі, яким чином будуть починатися роботи, не починатися роботи і так далі. Тому що було б дуже добре, так, якби ми все ж таки не втратили ні тим, ні іншим оцю абсолютно спортивну споруду. Погоджуюся з вами, абсолютно погоджуюся, втратити ми нічого не вдамо, нічого в нас просто так не зникне, і там однозначно буде спортивний об'єкт. Футбольна федерація, яка відчуває себе утісненою, отримує у спільне користування стадіон із освітянським нашим закладом. Тобто буде можливість там займатися тій футбольній команді, яка мала займатися на четвертому полі. Можливо, це недостатня, скажімо так, компенсація, але стадіонів від того не поменшає. Тобто там на даний момент та альтернатива, про яку я говорю, поле так само не використовується. Тобто для того, аби нічого не простоювало, його треба ефективно використовувати. Як тільки хтось хоче щось зробити, і зробити, звісно, що зробити на готовому легше, ніж починати повністю з нуля. Але як тільки хтось щось починає робити і когось утісняти, зразу починаються такого роду конфлікти. Але цей конфлікт визрів скоріше того, що не було якраз спілкування влади та спілкування громадськості. Тобто було прийнято рішення, воно велося в дію, і на сьогоднішній день, ну, як казав один із класиків української політики, маємо те, що маємо. Але не хотілося б, аби на майбутнє такі речі виникали, ми будемо їх уникати. Стосовно четвертого поля, та воно на контролі навіть голови адміністрації, я думаю, що найближчим часом ми будемо розуміти наміри, я думаю, наміри хокейної федерації серйозні. І вони почнуть там роботу для того, аби не боліло серце від того, що там футбольна споруда, скажімо так, простої. Ну і на сам завершення нашої розмови, хоч на посаді очільника управління молоді і спорту Закарпатської облдержадміністрації вони так вже й давно, але, я думаю, часу для аналізу і розуміння ситуації вже достатньо. Який аналіз ви зробили, яке ваше бачення перспектив розвитку такої великої ніші, як спорту Закарпаття? Ну, скажу так, що я вже у вашій студії тут говорив, що я прийшов на цю посаду з чітким планом і розумінням того, що треба робити. В силу звичайної побутової кожноденної роботи цей план шліфувався, він абсолютно кардинально помінявся. В деяких речах і моє бачення теж помінялося. Воно шліфувалося якраз, власне, тим, що громадськість активно хоче приймати участь в управлінні цією сферою, і це дуже добре. Що стосується, не знаю, перших якихось висновків, чи рано, чи не рано їх робити, скажу, що станом на сьогоднішній день обласна влада має хорошу потужну програму для підтримки розвитку спорту. Вона, не можна говорити, що вона вирішує всі на сьогоднішній день проблеми спорту, бо якщо б це було так, я думаю, що управління спорту і не потрібно було б, так? Над цим треба ще попрацювати. У нас є нерівномірний розподіл
спортивного потенціалу в області. Ми маємо дуже багато хороших справ, зосереджених в місті Ужгороді, і досить мало маємо в районах. Це так само проблема того, що ми на сьогоднішній день не маємо чіткої вертикалі. Тобто у районах є управління відділи, які є, скажімо так, освітянськими. Називається там відділ освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту. Ну, я умовно скажу, тобто це щось таке велике. І в кінці кінців ми не маємо чіткого професійного спрямування цього напрямку. І в деяких районах відверто система спорту страждає. Але над усіма цими напрямками ми працюємо. Все, що робимо, намагаємося робити максимально публічним і зрозумілим. І всі рішення, які будуть прийматися в середовищі спорту, управління завжди буде погоджуватися з спортивною громадськістю через ті органи і організації, про які я сьогодні вже згадував. Ну, я думаю, зовсім скоро ми з вами знову побачимось. Про підсумки поговоримо при піврічної діяльності. Тому бажаю вам допоки що всього найкращого. Дякую, гарно, що завітали Дякую до нашої студії. Дякую вам, залюбки, прийду ще. Я ж би нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із начальником управління молоді та спорту Закарпатської облдержадміністрації Денисом Маном. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю всього найкращого, нехай щастить, ну і, безперечно, займайтесь спортом.